Перешли, перешли. Перепочь. Вещи оставляй, переходи, Тох, мы туда придем. Я не понимаю. Ну що, друзі, повертаємося. Ми наступний поєдинок нашої ігрового дня. Зараз між собою зустрічаються колективи Крон Київ та БДР Груп. Це також Division Prestige. Ну і одразу розпочинаємо. Атака, ні, все ж таки продовження ніякого немає поки що. Ну, веде, друзі, в атаці зараз рецикутиву кронки, вони вже встигли зробити перше порушення правил, ну і розпочнемо з їх складу, вони у білій формі. Перший номер, сьомий номер, вибачте, Антон Ампалєв, 11-й Микола Бородуля, без номеру Олександр Войтюк, 5-й Артур Малина, 2-й Семен Смирнов та 88-й Олександр Суходольський. Ну і склад колективу БДР Груп. Шостий номер Дмитро Бєлік, 3-й Сергій Бухольц, 4-й Сергій Гвоздь, 8-й Максим Герман, 9-й Роман Манян, 13-й Юрій Маргіта та 12-й Едуард Рубець гравці колективу БДР Груп у зеленій формі. Ну і зараз знову вони в атаці, є спроба завдати удар по воротах, але все ж таки голкіпер Крон Київ на місці і на цьому епізоді він врятував свою команду. Ну і тепер же Крон потрібно перехоплювати ініціативу та атакувати. Є передача. І м'яч ще ж таки від БДР Груп. І зараз знову намагаються БДР перехопити м'яч, перехоплять, є удар по воротах, хоч удар у площину, а другий удар може бути, ні, все ж таки. Добування ніякого не було у цьому епізоді, ну і поки що ми без забитих м'ячів. Ну і давайте зараз, друзі, перейдемо коротенько до турнірної таблиці Престиж Дивізіону. Ну і БДР Груп, один поєдинок, одна перемога, три залікові пункти. І боротьба. І потрібен тут зупинка часу через технічну паузу. Ну і колектив Крон Київ, один поєдинок і одна поразка. Сергій,
І повертаємося, друзі, після такої маленької медично-технічної паузи. Ну і зараз знову в атаці Байдер групи, але все ж таки після цього удару не вдалося їм. Закінчити атаку, але вони все ж таки продовжують атакувати. Є ще один удар по воротах, але все ж таки ні. Манян знову віддає передачу і продовжується ця атака, але все спокійно. І змушується ж таки голкіпера колективу Байдер виносити м'яч, але все одно він залишається в них. Боротьба, Суходольський і... Виздоравлюйте. І продовжуємо зараз знову, друзі. Не вдалося Байдер групи розіграти цю атаку. Не тепер м'яч у гравців колективу Кронків. Суходольський хоче знайти партнера. Обігрується в один дотик, але боротьба і м'яч у Бородулі. Бородуля. Чисто. І чи буде порушення правил? Ні. Порушення правил немає. І знову перехоплення. І момент, але ні, намагався вже таки гравці Кронків. Виходили два в одного, але все ж таки вирішили вони у цьому епізоді пробивати, але все ж таки ні. І знову продовжується чергова атака від... Байдер група, але вона... Не знайшлася логічне продовження, поки що дійсно ці 7 хвилин поєдинку команди намагаються, знаєте, більше грати в центрі поля, тому що немає небезпечних моментів як у одних, так і у інших. Дуже така активно-пасивна гра, я б сказав, але знову Кронків намагається проводити атаку, але... Зараз може бути шанс, що Байдер передача, але ні! І потрібно розвертатися, бо може бути контрвипад від Кронків. Ні, поки що все спокійно. І ось воно перехоплення, що може бути 2 в 0. І удар по воротах, стікать! Я, друзі, цей коментар відповідає просто на все те, що я хотів вам сказати, тільки в культурній формі. Ну, можна розуміти гравців колективу Байдера груп. 2 в 0 виходили, вони могли реалізувати та знайти та вийти вперед, вибачте, але ну, не вдалося, що в нас магічні ворота, це вже четвертий поєдинок, але в трьох матчах до цього маємо таку картину, що кожен раз виходять гравці віч-навіч і влучають у стійку, ну, просто, що ви думаєте? Приводу цього, чи це дійсно якась магія, чи просто потрібно трохи точніше бити. І фол, арбітри фіксують фол у цьому епізоді, все ж таки ні, показують, що гравці колективу Байдер групи порушили правила, хоча вони абсолютно не згодні з цим, ну але з арбітром Антоном Лушаком я б не сперечався, бо там і до жовтої, як то кажуть, один крок. Тому потрібно бути поспокійніше, ну і...
продовжуємо зараз, друзі, не вдалося гравцям колективу «Крон Київ» розіграти. І знову передача, і може бути момент, і ще пас, знову вихід, відчинають передачі, і удару немає. Ще один момент, але все ж таки знову забити. Ніяк не вдається, Манян перехоплює, але м'яч залишиться у «Крон Київ». І що, там не буде вільного удару, ні, показують, можна грати далі, поки що дійсно в ці хвилини «Байдери» гру повністю перехопили ініціативу, і другий фол для «Крон Київ». Справедливе друге порушення правил. Все. Все, там я затопив. Так, друзі, перепрошую, дійсно, три фоли у гравців колективу «Крон Київ» і фол. І що, жовта картка буде? Так, жовта картка. Сьомий номер колективу «Байдери Груп». Отримує жовту картку на 10-й хвилині поєдинку і на 11-й хвилині, прошу вибачення, отримує жовту картку, але тут потрібно вже бути пообережніше. Ну, тільки я казав, що арбітр Антон Лишак не жаліє нікого, і тепер вже жовта картка, є удар по воротах, але все ж таки ні. Є далі закидання, і все чітко, голкіпер на місці у цьому епізоді. «Крон Київ» намагався провести одну зі своїх небагатьох атак, але поки що нічого не вдалося їм зробити. Передача. І зараз може бути момент. Є пас, удар і гол. 1-0 цей рахунок. «Байдер Груп» все ж таки виходять вперед у цьому епізоді. І гол забиває Максим Герман на 12-й хвилині. Ребят, «Байдер», а хто у вас сьомий номер? У вас не записан просто. Да. Фамілію підскажіть? А, все, спасибо. Спасибо. Так, і гольова передача від Тараса Полунця, який до цього зробив жовту картку, і гол забиває Максим Герман на 12-й хвилині і виводить «Байдера Груп» вперед. Ну, дійсно, вони на цей забитий м'яч награли. Вони атакували, вони мали моменти, пробивали в стійку, ну і на цей раз все ж таки вони реалізували свій момент, можна грати, показують. І передача, який шанс у гравців колективу «Крон Київ», але все ж таки. І все ж таки апеляції щодо четвертого фолу, але ні. І можна грати, показують. Не буде порушення правил. Дуже емоційна гра. У нас дійсно вже пішли суперечки з арбітрами. І знову «Байдери Груп» в атаці. Передача. Манян, удар по воротах. Манян розряджає гармату, але все ж таки. Все ж таки показує, що можна грати і продовжуємо, друзі. Дійсно, у нас такий перший дуже емоційний поєдинок, де йдуть і суперечки з арбітрами сьогодні, і велика кількість порушень правил. Ну, боротьба і кутовий буде все ж таки для гравців колективу «Байдера Груп». І так, і зараз зупинка часу, будуть пояснювати капітаном обох команд, що не потрібно сперечатися з арбітрами, тому що багато апелюють з приводу фолів, ну і я буду кутовий, так, для гравців «Байдера Груп» арбітр пояснив,
що не потрібно себе вести занадто активно і дійсно. Я сподіваюся, що гравці все зрозуміли, бо жовті картки посипляться одна за іншу. Ну і продовжимо, друзі, 6 хвилин до кінця першого тайму, у нас рахунок таки залишається. 1-0 на користь БДР груп, але вони продовжують атакувати. Ну а гравцям колективу Крон Київ потрібно забивати. Як мінімум один абажничі в першому таймі, щоб почуватися більш-менш спокійно, але... Поки що не вдається їм нічого зробити, а гравці BDR Group атакують, продовжують забивати, ну і... Боротьба моменту, удар, гол! 1-1 стає рахунок, ось так от Крон Київ забиває, і гол забиває Микола Бородуля на 15-й хвилині поєдинку, ну і вирівнює паритет. Ось так, здається, BDR Group атакували, а... Пропустили ще один момент, удар по воротах у площину воріт, але все ж таки можна грати, показують. Єдуард Трубець, голкіпер BDR Group, вчасно зреагував. І є ще один удар по воротах, але ні, все ж таки повз ворота. Ну і продовжуємо зараз знову, друзі. Чотири хвилини до кінця, знову BDR Group атакують після пропущеного м'яча. Вони вмикають швидкість, що передача. І зараз головне без фолу, але все ж таки ні, все спокійно. І зараз, ну, Бродун, є ще один удар, але все ж таки в руки голкіперу, але не вдалося дуже швидко розіграти BDR Group. Але знову перехоплюють вони м'яч, але, ні, м'яч виходить, боротьба, і фол. І фол. А ні, вільний удар. Вільний удар показують. Ні, без фола свободний, так? Так, вільний удар показують все ж таки, і... Показує, що таке вільний удар, ну, апелюють на фоли, щоб ставили фоли гравцям колективу Крон Київ, так і BDR Group, але... Не можна грати, показують боротьба і без фолу показують. Не можна грати, Крон Київ намагається провести атаку і без порушення правил у цьому епізоді. І знову в атаці BDR Group передачі. Ні, Крон Київ перехоплюють, яка гра на зустрічних курсах. Одні і інші атакують. Ну, насправді, у першому таймі, хоч ми і мали два забиті м'ячі, але поки що більше емоцій, ніж футболу. Дуже багато розмов з арбітрами, порушень правил. Ну і дійсно, гра така напружена. Я думаю, що якщо рахунок так залишиться 1-1, буде ще і більше цієї напруги, але Крон Київ могли зараз виходити вперед, був удар по воротах. Рубець парирує, але стійко, ну і все ж таки м'яч не залітає в ворота BDR Group. Рахунок залишається 1-1, і є ще один удар, він влучає у стійку з зовнішнього боку, і тайм-аут для гравців колективу BDR Group.
Що ж, друзі, повертаємося після тайм-ауту з боку гравців колективу Байдер Груп. Дійсно, потрібно було їм паузу, тому що начебто вони вели у рахунку, а зараз наприкінці першого тайму вже могли пропустити ще раз, тому дійсно їм потрібно був цей перепочинок. Ну і зовсім трохи часу залишається до закінчення першого тайму. Перший тайм дуже емоційний, напружений, багатий на розмови з арбітрами, порушення. Ну і вже й одна жовта картка була, але мені здається, їх могло бути більше, але там же арбітр, скажімо так, пожалів боротьба. Манян виборює цей м'яч, і що може бути з лівої? Манян, удар Маняна, і заблокований, але м'яч залишається у його команди, і зараз буде продовження так від гравців Байдер Групи, що без фолу показують, так, без фолу все чітко, можна грати далі. І розпочинається остання чиста хвилина у першому таймі. Ну і перехоплення зараз гравців Байдер Груп. Може бути атака, є. Передача, і що? Буде удар чи не буде удару? Немає. Немає поки що ніякого удару, боротьба. І м'яч виходить. І розганяється ця атака. І без фолу, і що? Прострільна передача? Ні, все ж таки відкладений фол. І все ж таки відкладений фол фіксується, ну і кутовий буде для гравців Крон Київ, але вони втрачають м'яч, і є удар по воротах, але все ж таки ні. Є передача. Продовження зараз знову в атаці Байдер Груп. Останні секунди. Не той свисток. Так, дійсно. І знову Суходольський перехопив. Є передача. Ні, все ж таки м'яч виходить. І 6 секунд залишається. І шанс на останню атаку для гравців колективу Байдер Груп. Є закидання. Але ні, все ж таки м'яч спокійно голкіпера Крон Київ. Ну і на виніс, і все, друзі, закінчиться перший тайм, рахунок 1-1. Друзі, повертаємося після перерви за декілька хвилин. Ну що, друзі, повертаємося. Ми другий тайм поєдинку між колективами Крон Київ та Байдер Груп. Після першого тайму у нас рахунок 1-1. Відкрив рахунок на 12-й хвилині Максим Герман, вивівши Байдер Групу вперед, але потім на 15-й хвилині Микола Бородуля відновив паритет. І продовжуємо зараз, друзі. Другий тайм, і одразу моменту Крон Київ, одразу на початку другої 20-ти хвилинки. Ну і дуже небезпечно було, але все ж таки без. Забито м'яча, але продовжуємо грати. Ну і заміна відбулася. Олександр Суходольський став голкіпером, капітан колективу Крон Київ став голкіпером -п'ятим польовим, який буде допомагати команді, скажімо так, у скрутні часи. Ну, а Антон Амплєєв виходить на поле і стає польовим гравцем. Ну і подивимося, перший тайм був дуже емоційний, насичений на події. Дуже багато було емоцій, боротьби, і що, і фол. І фол, так. І жовта картка. Нік. А номер. Так, і отримує шостий номер Дмитро Білік жовту картку. І дві жовті картки у гравців колективу. Байдер Груп. Ну і Амплєєв біля м'яча буде пробувати. Є удар по воротах, але ні, все ж таки. Штрафний не вдалося реалізувати, але все одно два гравці у Байдер Груп вже на жовтій карті. Ну і перший команди фол отримують. Потрібно бути пообережніше. Далі боротьба. Ні, все ж таки м'яч залишається у Байдер Груп. Кронки не вдалося розіграти атаку. Ну і зараз зеркальна ситуація так само.
Де гравці Байдергруп не змогли провести свою атаку, ну і Кривонкії знову розганяються, намагаються вони все ж таки забити другий м'яч, вони програвали, зараз на куражі відігралися, ну і хочуть вони вийти вперед, є ще один удар по воротах, але знову удар поки що ніякої небезпеки не ніс у цьому епізоді, ну і Амплієв пробив повз ворота. І зараз знову продовжується дуже поєдинок. Знову поки що початок другого тайму без особливих моментів. Одні і інші намагаються знайти свої можливості біля воріт, але спокійно, поки що все спокійно. В центрі поля розігрують м'яч. Намагаються спіймати суперника на помилці. І що буде момент? Ні, немає моменту у гравців колективу Крон Київ. БДР група зганяється без порушення правил. Можна грати, передача на Маняна, але занадто сильно. Є чергове закидання, боротьба, і хто? М'яч залишається у гравців колективу Крон Київ, може бути удар. Ні, все ж таки удару немає, є перехоплення, але порушення правил також немає, і у цьому епізоді втрати, що може бути удар, готується удар, є навіть удар по воротах, але Рубець спокійно перегрює цей постріл. 2-2, вихід, шанс для Байдера Груп, але вони все ж таки вирішують пробивати. Ось тепер вже зеркальна атака в іншому напрямку, ну і намагаються дуже швидко розлучатися з м'ячем, як і дні, так і інші, просто пробивають по воротах з дальньої відстані. І ось ще один такий удар, але на цей раз м'яч летить в площину і буде кутовий. І продовжується зараз знову атака від Крон Київ. Вона продовжилась приблизно одну секунду, але потім вони втратили м'яч. Знову намагалися розіграти швидко м'яч. Зараз у Байдер Груп вже він був у штрафному майданчику, але Суходольський прикрив. Ну і у цьому епізоді врятував він свою команду. Ну ось бачимо дійсно таку тенденцію, що максимально швидко намагається винести м'яч як одні, так і інші. Дійсно. Боротьба, але втрата. Не вдалося знову розіграти гравцям Крон Київ атаку. І Байдер Груп шанс на удар. Удар є по воротах, але Суходольський м'яч просто влучає в нього. І черговий кутовий буде для гравців у зеленій формі. Ну і 5 хвилин у другому таймі вже позаду. І поки що без забитих м'ячів, але починають вже вмальовуватися моменти навіть у гравців колективу Байдера Груп, вони починають все більше і більше пробивати по воротах, і що, можна грати без фолу, показують. Все чисто, і головне зараз не помилитися, і все чисто, можна грати. Бородулі як прибирає суперника, 2-1, передача нам пліва, і далі пас, але все ж таки, ні, не вдалося нічого зробити у цьому епізоді гравцям колективу Кроун Київ, але це було дуже близько. Варто відзначити Бордулю, який впевнено розібрався з суперником і, можна сказати, створив цей момент, але без забитих м'ячів. Ну і знову Кроун Київ отримує м'яч, і ще один удар по воротах, але знову черговий постріл повз ворота проходить, ну і кутовий буде, вибачте, буде кутовий. Все ж таки, щось з цього Крон Київ поки що зробили. Можуть продовжити свою атаку другим темпом. Ну і передача, але знову удар по воротах. Ну і щокою не вдалося Амплієву пробити. І це чергова втрата, але продовжується ця атака тепер вже з боку Байдера Груп. Вони намагаються знайти момент, вони вели у рахунку, але зараз трохи втратили ініціативу над грою. Знову атака Крон Київ, чи була чи передача, чи удар, ну, чесно кажучи, я сам не зрозумів, але
Знову вони отримують м'яч і справий удар, і ще один кутовий, бо Байдер груп дуже важко в останні хвилини вийти з-під оборони. Намагаються вони якомога швидше доставити м'яч на половину поля. Крон Київ, але тим самим вони діють дуже швидко і просто втрачають цей м'яч через це. Привозять атаки на власні ворота, як зараз. І залишається м'яч у гравців Крон Київ, може бути удар? Ні, поки що. Удару ніякого немає, але був пас на Бородулю, пас засильний і та сама втрата. І варто визнати, що у Крон Київ сьогодні просто патова ситуація. У них немає голкіпера, у них Суходольський грає у воротах. У другому таймі, першому таймі був Амплієв. Один гравець на зміні. Тому поки що те, що вони грають 1-1, скажімо так, це ну не те, що подвиг, але, скажімо так, дуже хороша гра, тому що по такій грі дійсно вони ще й пропустили першими. Варто визначити команду за те, що вона старається і б'ється до останнього, ну чи навіть може виграти, були дійсно моменти. І в атаці боротьба, і порушення правил немає. І продовження зараз знову. Прохід передачі, ще в один дотик можуть обігратися гравці Байдера. І продовжується ця атака, може вже бути зараз удар. Ні, пас в центр, передача в центр є, але все ж таки нічого зробити не вдалося. І боротьба у комі залишається, гравці Байдера виборюють удар по воротах Суходольський. І не вдалося забити, вже поміж ніг навіть Суходольському пролітає м'яч, але все ж таки не залітає він. Ну і ви чуєте емоції гравців колективу Байдер Груп. Ні, ні, ні. Ні, просто щоб ти відео, що вони типу так. І продовження, ні, все ж таки на цей раз Крон Київ не змогли розіграти дуже швидку атаку, але зрозуміло, вони тільки що пропустити вони можуть. Вони можуть пропустити і потрібно їм забивати. І ось зараз знову втрата, 2-2 і удар по воротах, ні, Суходольський. Він навіть сам не зрозумів, що він за сейвив і втікає. Удар по воротах і добивання, ні. Рубець парирує. О, що ж за поєдинок, друзі? Суходольський на третій швидкості просто повертається одразу. Власне, ворота є удар. Парирує капітан команди Крон Київ. Що ж відбувається, друзі? Що відбувається? Байдера Груп продовжують атакувати. Крон Київ мали момент. Ну, гра на максимально зустрічних курсах. Просто за 5 секунд матч. Від одних воріт переходить до інших. Ну і продовжується атака, є ще один простріл, знову Суходольський. І вже на виніс у цьому епізоді грають гравці Крон Київ. Маняна буде стріляти, Маняна. Удар Маняна заблокований, цей удар. І під удар, мені здається, Маняна готується. Ні, Маняна вирішує не бити. Обігрується з партнером, боротьба. Без фолу показують, можна грати. І м'яч залишається у кого? Крон Київ, ні. Ненадовго Маняна, не буде удар справа від Маняна, Маняна б'є Суходольський, Маняна! І фол, так. Перший фол, другий фол, вибачте, для гравців колективу Байдера Груп. Дійсно, Маняна у цьому епізоді пройшов правила і тайм-аут. Для гравців колективу Крон Київ дійсно потрібно їм перепочити, тому що один гравець на зміні, ну і такі емоції, такі моменти біля воріт. Друзі, не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі у Телеграмі та Інстаграмі. Там обговорюються поєдинки, проводяться голосування за найкращі голи та сейви туру. І ваші улюбленці отримують призи, друзі. А ми дивимося і чекаємо повернення після тайм-ауту з боку гравців КТВ «Крон Київ».
давайте, куда вам? Куда? Прямо вот сюда. Вот сюда? Да. Друзі, повертаємося після тайм-ауту з боку колективу Кронків. Трохи вони перепочили, ну і під такий перепочинок дощ у нас пішов, друзі. І зараз удар з дальньої відстані, сподіваюся, будуть мати все більшу і більшу вагу. Ну і саме під такий дощик і нам, і гравцям, буде дуже цікаво. Ну і продовжуємо зараз знову, друзі, грати ще 8 хвилин, так. Да. 5 відходим, 5. Сара, 5 відходим, і що? Я, звісно, звиняюсь, але... Обзора 0, як би. Ми тебе скажемо. Спасибо. Ну і продовжимо, друзі. Зараз знову в атаці гравці колективу Кронки, Бородуля, що... Без порушення правил, і м'яч все ж таки... Ні! Виходить у цьому епізоді, ну і... Під такий рісний дощ всі просто намагаються... ховатися і... І що може бути продовження? Чи буде спроба удару? Ні, спроба удару у цьому епізоді. Немає її. Становись. І зараз новий момент може бути. Ні, удар. Удару немає. Ще один постріл, але повз ворота пролітає м'яч на цей раз. І... Продовжується у нас гра. На зустрічних курсах. Друзі, ось так просто. Можна грати, намагався Кронки у цьому епізоді. Завдати удару, але все ж таки ні, не вдалося, ну і... Є продовження атаки, що зараз... Буде спроба. Удару ні, немає, і потрібно... Є спроба передачі. Ні, все ж таки у цьому епізоді голкіпер спокійно реагує. І зараз Байдер грубо таці намагається не все ж таки розіграти далі передачу, але ні. Все ж таки не знаходить вона ніякого продовження і... Дуже швидко, друзі, у нас як... Дощ так почався, так і закінчився, але все ж таки не знаю, зараз знову в атаці Кроун Київ, передача, що може бути, чи буде удар, не буде удару, ні, все ж таки. Не вдалося нічого зробити, але продовжується атака від Росіокоутиву Кроун Київ, другим темпом, ні, переходне від Байдер групи, що зараз може бути швидкий контрвипад, без фолу можна грати, показує арбітер. І так, є удар по воротах, ні, знову Сухотольський парирує його. Його гравець навіть виносить і... Ні. А ти, Сатрю, рішив за Байдеру виступати. Встань, опять наче садиш, ось дяді там встань. Не хочеш, я туди посажу, ось там ось дяді. І зараз знову продовжуємо. Хочеш, можеш сісти, якщо хочеш. Смотри. Так, продовжуємо, друзі, зараз знову в атаці Кронків. Намагаються вони розіграти швидку атаку, як одні, так і інші, але все ж таки нічого не вдається зробити. Команда в атаці, ну і поки що через центр намагається грати Манян. Спроба пройти, але не вдається капітану Байдера групи обіграти суперника і... Є далі продовження, але все ж таки... У цьому епізоді все спокійно і є закидання від гравців БДР-групи, але ні, намагався знайти Маняна. Ну і наче там без шансів боротьба, ну поки що нічим вони не закінчуються. І, друзі, залишається 4 хвилини до кінця поєдинку, поки що
зі стартом дощу так затихла гольова активність, але все одно намагаються її інші атакувати, зараз Кронки вже більше діють першим номером, і Суходольський віде передачу. Бордулі, перехоплення, зараз може бути випад від гравців Бедер групи, що передача, і ні, не вдалося ніяк завершити цей простріл, дуже близько було, але все ж таки. А, там м'яч вийшов, так? Да? Второй м'яч вот. Пусть отдыхает. І продовжуємо поєдинок. 3 хвилини 20 секунд залишається до кінця. Зараз знову після чудового шансу, який був у БДР груп, Кронків намагалися провести свою атаку, ну але не вдалося їм нічого зробити. І зараз знову вони другим темпом продовжують атаку. Зараз головне не втратити. І є ще одне закидання. Суходольський, боротьба. І знову ще одне закидання. І все ж таки м'яч виходить. І фол, так, гра рукою. Перший фол для гравців колективу Крон Київ. І він для них за великим рахунком нічого не вирішує, але зараз знову боротьба. Хто залишається з м'ячем. І все ж таки з м'ячем залишається БДР груп. 2:30 до кінця. Дуже швидко вони продовжують атакувати, хочуть вони все ж таки забитий, чи буде спроба удару? Ні, спроба удару немає. Краун Київ можуть провести атаку. Ні, Манян. І в захисті, і в нападі. Головна сила, скажімо так, своєї команди. І зараз продовжиться чергова атака. Є передача. Є закидання, чи буде хтось перший на м'ячі? Ні, крім голкіпера БДР груп, ніколи на м'ячі не опиняється. І знову чергове закидання, але на цей раз вже в руки з Ходольським. Півтори хвилини залишається, друзі, до закінчення поєдинку. Є чергове продовження, і зараз може бути момент у БДР групи, спроба удару по воротах, але все ж таки нічого зробити не дається, але кутовий все ж таки буде. Ще один буде. Ні, цей раз буде аут, але все одно в атаці БДР групи залишається хвилина. До кінця Манян під удар, Манян прострілює, рикошет. Ні, все ж таки серія рикошетів. Ось Суходольський закидає, що Крон Київ, супер шанс може бути, є передача, але куди ця передача? І ну і по емоціях ви все чуєте, що ну і ви все чуєте, жовта картка п'ятому номеру гравців колективу Крон Київ. І продовжує зараз чиста боротьба без фолу. Вже чистий час іде. І закидання від Маняна. І чи буде прийом? Можна грати, показують боротьба. І м'яч виходить все ж таки. І м'яч залишається у гравців колективу Краун Київ. І чергове знову закидання. І ні, все ж таки. М'яч виходить, але все одно 38 секунд до кінця, друзі. І удар по воротах, ні, заблокований все ж таки цей постріл, але знову чергове закидання, але ні, все ж таки. Є передача від БДР груп, але ні, знову намагалися далеко вперед закинути, ну і 20 секунд залишається до кінця, ще шанс на атаку будь-якої з команд, і хто залишається з м'ячем, гравці Крон Київ, боротьба, і що, ні, Суходольський перший на м'ячі, одразу на виніс грає 10 секунд, і все, це останній шанс для гравців БДР груп.
Що зробити, що прохід? Чи буде удар по воротах? Времінік. І все, друзі, закінчиться поєдинок 1-1, бойова нічия, абсолютно заложена нічия між цими двома командами, друзі.